Зростання цін на продукти. Як заощадити домашній бюджет? Збільшення розмірів аліментів. Як призначатимуть аліменти, хто та скільки отримає? Примусова медицина. Чи можуть лікарі примушувати пацієнтів до вакцинації чи медичного втручання? Як реалізувати свої права та захистити їх у разі необхідності? Чи варто сперечатися з лікарем? Яких правил дотримуватися у разі госпіталізації та що робити, коли виникає необхідність оперування? Про це не тільки поговоримо вже за мить. Це програма «Київ Лайв». Ми починаємо. Отже, Міністерство охорони здоров'я розпочало нову інформаційну кампанію, яка називається «Пацієнт має право». У ній детально роз'яснюватимуть, які послуги та яке ставлення має отримати пацієнт у лікарні. У міністерстві нагадують, що про обов'язки пацієнтів також не варто забувати. Права пацієнтів закріплені у найвищих законах країни. Конституція України, Закон України, основи законодавства України про охорону здоров'я та Цивільному кодексі України. Утім, досить часто ми не просто забуваємо про свої права, але й не знаємо елементарних речей. Тож сьогодні детально з'ясуємо, яких норм як пацієнти мають дотримуватися, так і лікарі, що ми з вами зобов'язані, а на що маємо право вимагати. Не оминемо своєю увагою інформацію, котра з'явилася у деяких ЗМІ про нібито кримінальну відповідальність для батьків, які відмовилися вакцинувати дітей від кору, що спричинило в разі ускладнень або смерті від хвороби. Ну що ж, будемо це робити, як завжди, з поважними гостями. Першою гостею нашої студії буде Софія Богатова, керівник громадської організації «Громадська ініціатива «Право на здоров'я». Прошу, будь ласка, запрошуємо вас, пані Софія, добрий день. Вітаю. Також трохи згодом до нашого ефіру долучиться Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Незабаром він в цій студії вже з'явиться. Так, а ми ж пропонуємо користувачам Фейсбуку та Твіттеру традиційно стати учасниками нашого опитування. Тож на сторінці телеканалу «Київ» проголосуйте, чи здійснювали лікарі проти вас неправомірні, на ваш погляд, дії. Перший варіант – часто, другий – іноді, ну і третій – жодного разу. Ну і, звичайно, можете зателефонувати до нашої студії 223-0971, поставити запитання, висловити свої думки. Власне, можете поділитися і власним досвідом. Вам, можливо, доводилося стикатися з неправомірними діями, на вашу думку, з боку лікарів. Можливо, порадите, яким чином відстоювати власні права, а в яких випадках, можливо, саме лікарі, коли наполягали, було краще. Тому що теж не завжди пацієнт знає і виконує всі поради, які йому надають фахівці. Ну що ж, ми будемо розпочинати. Якщо говорити безпосередньо про спалах кору, про епідемію зараз говорити зарано, ми дещо і згадаємо і позицію Міністерства охорони здоров'я. Менше з тим, деякі експерти кажуть, що може бути епідемія. Хтось одразу починає з'ясовувати, а яким чином відбуватиметься вакцинація. Вона буде добровільною, примусовою, обов'язковою для певних людей. Якщо говорити загалом про вакцинацію, обов'язковою вона для всіх не є. Це стосується і дітей, і дорослих. Пані Софія, будь ласка. Якщо говорити загалом про вакцинацію, так, вона не є обов'язковою, тому що кожна людина, в випадку з дитиною і батьки, вони мають вирішувати, що робити зі своїм тілом. Власне, ніякого медичного втручання без згоди людини не може бути. Але держава має забезпечувати здоров'я всієї нації. І для забезпечення здоров'я нації в державі має бути певна кількість людей, які вакциновані. Певна кількість, чи вони всі мають бути вакциновані? Це важливо. Їх має бути певна кількість. Є граничні цифри, нижче за які вже вакцинація є неефективною. Вона є ефективною там для когось, хто сам вакцинувався. Mm-hmm. Але є таке поняття, як колективний імунітет. І для того, щоб розвити цей колективний імунітет, мають бути вакциновані більшість жителів країни. І тому держава має вдаватися до
до різноманітних засобів примусу до вакцинації для того, щоб досягти цього колективного імунітету. Які ці засоби? Якими вони можуть бути? Це, ну, адже обов'язкового вакцинування немає, так, як ви зазначили? Ці засоби, ці, ну, прості вимагання довідки від лікаря при прийомі в дитячий медичний заклад. Але фактично це... Медичний навчальний заклад. Але погодьтеся, або ж не погодьтеся, фактично це перетворюється на теж на примус. Тобто, так, не обов'язково вакцинуватися, але якщо не провакцинуєшся, не буде довідки, можуть бути проблеми з навчальним закладом. Так, тобто, так, тут така прихована обов'язковість чи що? Держава, вона діє в рамках дозволеного для держави методів. Держава переслідує свої цілі. І цілі держави, в тому числі, щоб усі люди були здорові. Якась матінка конкретної дитини, вона може ігнорувати факт здоров'я всіх дітей в цій державі. Їй це не цікаво. І тут держава і ця мати, вони грають, хто кого переграє. Таке життя. Так. Так, пані Софія, ми зараз запросимо до нашої студії Віктор Сердюк, вже долучається до нашої розмови. Вітаємо, дякую, що... Добрий день, пане Вікторе. Власне, ось почали ми говорити і згадали про кіри, і про загально обов'язкову або загально необов'язкову вакцинацію. Власне, фактично, вакцинуватися у нас в країні не обов'язково, але коли постає питання, коли дитина йде до навчального закладу, знову ж вимагають довідки, чи вакцинована, чи ні. Тобто у нас... Обов'язкова вакцинація, чи вона прихована обов'язкова? Ну, справа в тому, що насамперед вакцинація – це довіра. І, ну, нещасна у нас така держава, ну, не вірять їй чомусь. От вона хоче, щоб зробити хороше, добре, щоб всі були здорові. Ну, так хоче, так напружується. Ну, а їй не вірять. Ну, от, ну а в Європі робить? Ж так само не завжди було обов'язкове вакцинування. Тим не менше, високий ступінь довіри там, серед населення. Але високий ступінь довіри до зусиль держави відносно своїх громадян, про яких вона турбується. Громадяни бачать, що вони турбуються, і їй довіряють. Це так ви абстрактно говорите? Ну, як от бачать, що турбується? Яким чином? Дуже, чому дуже ми цього не бачимо? Дуже просто. Держава гарантує, і вони це бачать, гарантує те, що ці медичні процедури будуть безпечні, якісні і так далі. Який найкращий спосіб гарантії? Ну, дуже простий. Ми завжди говоримо, що при вакцинації може бути, наприклад, там один випадок на 1000, 10 тисяч, 500 тисяч, неважно, чогось, якогось нещастя. Може бути. Але якщо він може бути, то держава має гарантувати, що в випадку, як він станеться, то ти не залишишся сам на сам, втратою життєвих шансів, перспектив, там іще чогось, держава потурбується і повністю компенсує тобі цю медичну шкоду, яка може бути. Тобто там, коли це відбувається, то людина то не залишається сам на сам доводити, що щось не так, щось відбулося і так далі. Відбувається відразу, держава турбується про ті випадки шкоди, які можуть бути. І як тільки це відбувається, то і люди вірять. Так, дійсно, ми абсолютно здорові люди, ми довіряємо державі, ми знаємо, що якщо буде щось не так, то держава про нас потурбується. У нас, на жаль, цього немає. Але ж за спостереженням експертів тих же, наприклад, саме не вакцинуються тому, що не довіряють якості вакцини. Не тому, що в разі наслідків держава не підтримає їх, а тому, що вони не знають, а що за вакцина, а звідки заводять. Не вірять тому, що її детально у нас перевіряють взагалі. Абсолютно чітко, ви чітко сказали, не вірять. Ключове слово. Не вірять тому, що перевіряють. Дійсно не перевіряють. В тих контрактах, які уклала держава з міжнародними всякими різними агенціями, прямо написано, що контроль якості Україна робити не буде. Тобто вона позбавила себе, зняла з себе цю відповідальність. Ну, якщо держава знімає цю відповідальність, то як можна довіряти? Тут, власне, ми ні разу не бачимо, що якісь проблеми, ну, наприклад, з вакцинації ветеринарії, що у Косюка з цими, скажімо, наші рябі, щось не так з курями, що їх не вакцинують. Все нормально. От немає проблем з вакцинацією там. А тут, на жаль, державі треба комунікувати з людьми і доводити,
що таки вона робить це безпечно, що вона робить це якісно, і що якщо щось не так, то вона буде відповідати і компенсує. І для цього є компенсація. Наприклад, в Польщі до 20 тисяч євро компенсація. В Сполучених Штатах, у всіх цивілізованих країнах держава показує, що так, якщо щось не так, то ми не будемо щось там вас звинувачувати, або ще щось, ми відразу вам все компенсуємо. Це каміння в сторону міністерства нинішнього уряду, до нинішнього міністерства охорони здоров'я, чи так було завжди? Тому що рівень вакцинування ніколи, по-моєму, в Україні не був високий. Те, що, як воно там не було, завжди було, чи зараз воно так, це не звільняє державу від того, що вона має постійно доводити, що вона турбується про здоров'я і життя громадян. Це стаття 3 Конституції. Здоров'я, життя громадян – найвища соціальна цінність. І це треба демонструвати, показувати щоденно, а не розказувати, їсти чорну ікру, не їсти чорну, червону ікру, щось там морозиво чи щось на холоді, гріти чи навпаки. Пані Софія. Менше з тим, я хотів би зараз деяку інформацію, і це наводить Всесвітня організація охорони здоров'я, що імунізація запобігає 2-3 мільйонам смертей у світі щороку, а якщо охоплення щепленням збільшиться, то можна врятувати ще до 1 мільйона людей. І, до речі, знову ж таки, Всесвітня організація охорони здоров'я цього року вперше внесла відмову від вакцинації у щорічний список глобальних загроз загалом здоров'ю. Тобто це, ну, проблема не лише України, так, і ось тієї ситуації, яку щойно з'ясовували. Це ще й певною мірою глобальна проблема. Але, звичайно, що навряд чи пересічного українця дуже хвилюють там проблеми, які відбуваються, не знаю, десь в Венесуелі, в Португалії чи ще. Хвилює своїх, своє здоров'я, своїх близьких і дітей. Так само і вакцинація. Звичайно, багато є застережень до якості цієї вакцини, але можуть бути і наслідки, і летальні наслідки. Ми розпочинали скору, і вони вже є. Тобто тут доводиться обирати і ризикувати, чи яким чином. Ну теж не можна сказати, що ця вакцина ось повністю лише вбиває там людей чи ще щось. Все одно ж, якщо вона завозиться, вона ж має якось перевірятися. Це ж не просто. В тому-то і справа, що не перевіряється. Справа конкретно в слові «якось». Має якось, має щось. А конкретно як, хто і хто відповідальний. Хто в кінці кінців буде сидіти в тюрмі, якщо щось не так. Хоч когось посадили, хоч хтось відповів, криза відповідальності, тотальна безвідповідальність. Для того, щоб зробити найпростішу медичну процедуру, яка називається вакцинація, яку може виконувати навіть медична сестра, і то ми маємо проблеми із-за недовіри. І в нас оці проблеми, про які говорить ВОЗ, це все-таки проблеми для країн, в яких відсутня система охорони здоров'я. Африканські країни, в які люди не довіряють державі. Там, де є довіра, нема проблем. Ну, ми не африканська країна, але все одно про довіру тут. Але по факту суспільство, на жаль, відноситься отак до так званих зусиль держави. І дійсно, от я пам'ятаю часи, це буквально рік-два тому, по-моєму, ходили розмови про те, що варто би зробити в Україні обов'язковою вакцинацію, так, і проти грипу, і проти кору, і так далі, і так далі. Так, як це робиться в європейських країнах, так, ми любимо дуже порівнювати себе з Європою. Тим не менше, це можливо і це потрібно, тому що ми говоримо, що так, треба популяризувати, треба розказувати, які наслідки. Тим не менше, гинуть люди. І якщо дійсно всі лікарі, всі фахівці впевнені, що це реально врятує ситуацію, врятує нас від можливої епідемії, то чому б не зробити це обов'язковим на державному рівні? Ну, тому що це, по-перше, неможливо зробити обов'язковим на державному рівні. Тому що, ну, це технічно, як ви собі уявляєте, дорослу людину не можна вакцинувати, дітей не можна вакцинувати, просто відловлюючи їх на вулиці. Так? Держава має запрошувати, держава має контролювати, держава має підказувати, так як раніше було, що телефонувала з медзакладу медсестра і казала, що у вас підходить час до ревакцинування. Я думаю, що вже декілька років ніхто нікому не телефонує назвідки. І обов'язково це гарно, коли людині щось від держави потрібно. А так як нас людина вчиться
все далі і далі, жити без держави, держава десь там, я десь тут, то поки людині нічого від держави не потрібно, то вона до неї не піде і не буде спрашувати мені вакцинуватися чи ні. Але ж ми що маємо наразі? Ми маємо шалену недовіру, так, до вакцин немає, і до всього. Немає шаленої, ну це шалений міф. Це міф. Ну так якщо, низький рівень щеплень, низький рівень але імунітету загального. Не тому, що недовіра. А всі що? Опитання, що ми довіряємо, ми хочемо, але не маємо де. От підіть, ну, доросла людина, яка пропустила, дійсно, ми говоримо про цей кір, який довів повну безпорадність, проста інфекція, яку можна побороти, якщо виконувати чинне законодавство, так. Закон про санепід благополуччя потрібно просто виконувати. І якщо людина захоче провакцинуватися, вона цього не зможе зробити, тому що або доросла, або черга, або не може, або немає вакцини, ну і так далі, тому подібне. Тобто купа таких моментів, які не дозволяють людині бажаючи це зробити. Ну і останній момент, це ясно, що, а невідомо, що це за вакцина, куплена за похабцем, найдешевша в світі, дешевша навіть, ніж в Індії, ну, може вона й добра. Але знову ж таки виникають різні питання. Але я довіряю, я хочу якісної вакцини, я хочу якісної вакцинації, і я хочу, щоб мені гарантували забезпечення компенсації, якщо щось не так. Ну, все, це дуже просто. Якщо були присутні ось ці складові, про які ви сказали, так, то ви згадали про черги, то були б черги з людей, які б і хотіли вакцинуватися, розуміючи, що є у них ці гарантії переваги. Так, і власне, навіть зараз ці черги є. Навіть зараз не вистачає вакцин для дорослих. Для дорослих є про те, що буде епідемія, говорили ще 5 років тому, 3 роки тому. Почалося в 17-му. В 18-му році у нас щоденно були такі періоди, що по 50 людей заражалося кором. Зараз заражається 400 людей щоденно. Але це вже триває 1,5 року. І нічого не відбувається. Не відбувається жодних рухів на виконання закону про санепід благополуччя. Чому? Дві причини. Перша і сама головна причина – це те, що просто нікому виконувати цей закон. Знищена санепідслужба, думали, ага, ми відсторонимо, вони такі корупціонери, вони там перевіряють всякі різні, там, не знаю, ресторани інші заклади, от ми їх не будемо, ми їх знищимо, окей. Ми їх знищимо, створимо щось нове, красиве і так далі. Створили службу громадського здоров'я. Окей, але де епідеміологи разом з службою, санепідслужбою знищили епідеміологічну службу? Все, нікому просто виконувати чинні закони. А інфекція цього не розуміє, вона законів не читає, вона живе своїм життям. Інфекція живе своїм життям, маємо вже дуже багато смертей, тим не менше люди дуже багато обговорюють і в соцмережах те, що чому не оголошують епідемію, якщо така величезна кількість вже померлих людей. Скажіть, який має бути поріг смертності, аби все ж таки запровадили епідемію, так, оголосили епідемію, ну і вживали відповідних заходів? Ми маємо багато смертей на фоні того, що раніше ми про такі випадки не чули. Угу. Для епідемії, звичайно, це епідемія як хвороби, про яку ми вже почали забувати. І наразі пан Сердюк каже, що з'являється по 400 випадків за день, це дуже багато. Але на 35 мільйонів країни це, ну, не так вже багато, щоб то була епідемія, раз. І два, є такий момент, ще для того, щоб визначати спалах епідемії, це все термінологія, яка під собою має пов'язаність цих випадків обов'язково, яка під собою має ще багато кваліфікаційних признаків, які для тому таке слово епідемія, воно більш загальновживане, а угу. Наукове слово епідемія, вона має під собою основання, яких наразі немає. Угу. Тобто, пане Віктору, про епідемію, ну, звичайно,
Вона не оголошена, але, як ви гадаєте, варто зараз говорити і замислюватися, чи ось ці випадки і зростання кількості хворих сигналізують про те, що ситуація досить таки критична? Я вже говорив про те, що є чинний закон, який потрібно виконувати. Друге, є чинні відповідні накази Міністерства охорони здоров'я про боротьбу з кором. Так. Там все чітко написано, що потрібно робити. І коли ми його читаємо один раз, потім навіть десятий раз читаємо цей закон, то там написано, що лікар спільно з епідеміологом має працювати для того, щоб виробити на певній території протиепідемічні заходи, робити то-то і то-то. Окей, це мають це робити, тобто написано, що мають робити, але нікому робити. Немає лікарів, немає епідеміологів. Тобто хто має це робити? Нікому видавати височайші накази. Розігнали, ще раз кажу, епідеміологів, і тепер сидить Супрун і розказує, їсти ікру чорну чи не їсти. І немає кому навіть наказ віддати. Тобто немає кому виконати. Тому це з'явилось таке чудо, як там вакцинальна бригада, там іще щось. Ну, це вже судоми, які хоч якось пробують щось робити після того, як перший цей такий тест на є в нас охорона здоров'я чи немає, це, власне, епідемія кору. І спалахи кору показали, що система охорони здоров'я в нас уже практично відсутня. Тобто ми не можемо зробити найпростіші речі. Так, в 17-му році це почалося, власне, з Румунії, Молдови, потім Одеська область. Це 17-й рік. Ми зараз нічого не чуємо, що якісь є проблеми в Румунії чи в Молдові. Зовсім все тишина, тиша, все там вирішено. Тому що ділили згідно чинних законів. І у нас теж, може, і хотіли б діяти, але нікому це виконувати. Ну, пане Вікторе, ви так прямо категорично налаштовані, ну таке враження, ну все пропало в нашій країні. Ні, давайте це не шукати, все пропало. Давайте шукати якось виходи. Вихід шукати, дійсно, давайте шукати якість. Це найгірше в медицині, що давайте щось робити, давайте шукати виходи. Ну, ще Гіппократ казав, насамперед не зашкодь. Якщо ти не знаєш, що робити, дій по закону. Я вже пропонував дуже прості речі. Судом поновлений на посаді голова Державної санітарної служби, головний санітарний лікар, поновлений судом на посади ще в прошлому році. Призначте його, він сформує ще раз цю службу, віддасть відповідні накази епідеміологам і нехай працює так, як написано в наказах закону. Добре, якщо там це така... можливо. Якщо там таке твориться, незрозуміло що, там незрозуміло, коли це все буде вирішено, що нам, пересічним громадянам, робити нам, в цій ситуації? Пересічним на носі, ну просто реально, скільки смертей? Що ми зараз маємо, як себе убезпечити і захистити? Ми це можемо зробити? Дійсно, кір – це дуже неприємна інфекція. Чому вона неприємна? Тому що супроводжується високою температурою, там, висипанням і так далі, тому подібне. Ну, неприємна штука. На щастя, все-таки з тисячі людей, які інфікуються, тільки один може померти. Це навіть, якщо із 100 випадків, наприклад, апендициту, помирає 2-3. Тому це перший момент. Другий момент. Якщо все-таки наступив той момент, коли ви відчуваєте, що це кір, і воно практично відразу видно, то сидіти вдома треба. І наступний момент – максимально обмежити контакти з іншими людьми, тому що один із нюансів кору – це він дуже контагіозний, дуже, дуже заразний. Наступний момент – спеціального, якщо вже захворів, то треба відразу зрозуміти, що ризик померти дуже низький, тобі треба мати діабет, тобі треба мати запалення легень, тобі треба мати інфаркт, інсульт або ще якісь дуже багато хвороб, щоб в кінці кінців щось сталося, або спеціальний імунітет. Тому без паніки, спокійно пересидіти вдома, дійсно викликати лікаря при високій температурі, призначити відповідну детоксикаційну терапію. Якщо все-таки стан погіршується, не дай Бог, то ясно, що потрібно не самому їхати з транспортом, а викликати швидку. На щастя, в Києві швидка, незважаючи ні на які розпорядження нових очільників Мінздраву, виїжджає на всі виклики, абсолютно на всі. Угу.
Тому тут і вони теж чітко розуміють, що з цим робити. Наступний момент. Якщо все-таки ви себе добре почуваєте, і ви відчуваєте, що у вас достатньо міцний організм, то потрібно вакцинуватися. Але тут знову ж таки період, це 2-3-4 тижні, коли є ризик, що ви можете захворіти і можете все-таки отримати, може бути суперінфекція. Через те, що кажуть зараз, коли йде паралельно спалахи грипу, різних інфекцій і так далі, коли імунітет і так знижається, робити чи не робити вакцинацію в цей момент. Це дійсно довели людей до такої ситуації, коли їм приходиться отак от напружено думати, замість того, щоб ті, що отримують по 100 тисяч гривень в міністерстві, вони б мали це думати. Ну, це зрозуміло. Але тут, на жаль, от приходиться довіряти лікарям, довіряти диспетчерам швидкої. Правильні були колись плакати, лозунги «Захворів, сиди вдома». Більш нічого. І чекати, що... Давайте тут скором трошечки крапку поставимо. Пані Софія, ще хотіла запитати. От це дійсно інформація, ця, яка в ЗМІ з'явилась, про те, що в разі, якщо ваша дитина не вакцинована, і вона, не дай Боже, померла, і ви можете понести кримінальну відповідальність, так, від штрафів, наскільки я там читала, і аж до ув'язнення. Це правда чи неправда? Щоб люди розуміли. Буває кримінальна відповідальність за те, що людина не доглядає за своєю дитиною. Це комплексне поняття, яке в себе включає багато чинників. І дійсно є кримінальна відповідальність за загальний недогляд. Але просто дитина, невакцинована дитина, і її батьки від того не становляться відразу ж злочинцями. Це інформація перебільшена, так? Тому що можна і розігнати цю інформацію, посилатися, що, наприклад, це там дії або бездіяльність, які призвели там до таких наслідків, можна вже кваліфікувати, так, згідно статтями до Кримінального кодексу. Тобто, просто ця інформація починає ширитися мережею інтернет, інколи і на телебаченні постає, щоб ми з'ясували, що відповідальності за те, що там дитину, батьки вирішили і теж мають на це право не вакцинувати. Я ж написала відмову, маю право нібито, а тут от таке от. Добре. У вас можуть бути якісь причини для того, щоб писати відмову. От про це детальніше, до речі, поговоримо після невеличкої реклами. Дочекайтеся і телефонуйте до нашої студії. Що ж, дякую, що не перемикаєте. Телеканал «Київ», програма «Київ Лайф». Ми продовжуємо, почали говорити, власне, про вакцинацію, про те, обов'язковою вона є, не обов'язковою, для кого. Загалом про довіру до вакцинації, а точніше, довіру до держави як гаранта, якщо щось піде не так з вакцинацією, з вакцинуванням. Будемо продовжувати далі. Так, і от дійсно, ми, пані Софія, з вами зупинились на тому, а в яких випадках може батько чи мати написати відмову від вакцинації своєї дитини. Я знаю, що є об'єктивні причини, що не можна просто робити вакцину, щеплення, і причини, певно, що суб'єктивні, от я не хочу, я не довіряю вакцині і все. Так, ви можете написати відмову, ви можете зовсім туди не ходити, якщо вам не потрібна ця довідка. Ви можете написати відмову, вас можуть бути показання медичні, які знає ваш терапевт, ваш сімейний лікар, і це цілий перелік захворювань, їх треба узгоджувати зі своїм лікарем. Крім цього, у вас можуть бути релігійні якісь уподобання, які вам... Навіть так? Так. В нас поважають, люди з релігійних причин не отримують ідентифікаційний код, наприклад. Чи можуть попросити в ідентифікаційному коді, щоб не стояли якісь цифри поряд. Це офіційно є таке в податковій. Я думаю, що треба робити ще одну програму на цю тему. І з вакцинацією також, і це проблема для заходу теж, тому що є
там яке-небудь Фінляндія чи Канада, де живуть общини цих людей релігійних, які живуть таким дуже натуральним життям. І для місцевої влади це завжди головний біль. Як їх вакцинувати, тому що вони ні, не хочуть. Але вони все ж таки живуть не так, ходять, як ми по місту, а живуть десь в горах. І це трошки спрощує все. Ну, безпідставно. Тобто, я можу просто відмовитися письмово від того, що мою дитину вакцинують? Я думаю, що коли ви будете писати таку відмову, ви щось собі придумаєте, що в магнітній бурі і загальний стан... Основна причина – це в тому, що людина, її можна переконати. Тільки потрібно з нею просто говорити. Людина чекає, що з нею будуть говорити. І переконувати. Якщо її не переконували, ну тоді... І з практики відомо, що якщо людину все-таки переконати, що це потрібно, щось там, якась акція, то 99% людей все-таки можна це зробити. Інша справа, що на переконання потрібні якісь зусилля. Я хочу звернути увагу на те, що коли була більш чітка організація всього цього процесу, коли телефонувала медсестра, коли стояли всі на такому обліку свого участкового лікаря, тоді це більш серйозно було в людей ставлення до цього. Ця розхлябаність, яка зараз є з цим питанням, вона маргіналізує це питання, тому що воно... Вроде як нікому не потрібно дуже. І людина остається сам на сам з собою і вирішує це питання сама для себе. А як людина сама для себе, людина, яка економіст чи може якийсь там плотник, вона не може для себе об'єктивно вирішити це питання. Вона бачить одне відео, де там якісь страшилки і все. І для неї питання вирішене. Людина має знати, що це дуже важливе питання, що є дуже освічені люди, науковці, які вважають, що це важливо. Ну, власне, ось ми говорили про діяльність сімейних лікарів напередодні, і одним з їхніх обов'язків є якраз і інформація про вакцинацію, про користь вакцинації. І ми говорили, згадували ви, пане Вікторе, так про довіру до держави. А ось якщо говорити в контексті довіри не до держави, там, уряд, президент, а довіру до свого лікаря. Тобто тут уже ця відстань довірча, вона скорочується. І про те, що лікар має переконувати і пояснювати, тобто ефективність вакцинації, вона доведена, то тут все лягає на плечі ще і, скажімо, тих самих лікарів сімейних, які, можливо, мали б стати оцією ланкою, так, якої не вистачало. В комунікації, я маю на увазі, довіри. От ключове слово – все лягло на ці нещасні плечі цих лікарів. Взагалі все лягло. От все, що тільки можна, вони вже положили. І ще якщо це положили – то тоді, я не знаю, як цей нещасний лікар взагалі може при такому згорбленому стані, навіть при такій величезній зарплаті, як кажуть по телебаченню, я їх ще не бачив, інші є, але все-таки величезна зарплата, там 15 тисяч гривень, він іще буде розмовляти по півгодини, переконувати, наскільки це потрібно. Він іще буде і це робити. Але ж кажуть, що він зацікавлений в тому, щоб розповсюджувати інформацію, щоб здійснювалося, щоб більше було в нього пацієнтів. Жодної вимоги від Міністерства охорони здоров'я щодо якості надання медичних послуг сімейного лікаря, щодо якихось критеріїв цих надання, безпеки, доступності і так далі, немає. Єдине, що вимагається зараз від лікаря, підписати декларацію до побачення. Зараз лікарю по факту дозволено відправляти пацієнта подалі. Підписав декларацію до побачення. Тому що жодного критерію щодо надання медичної допомоги на первинній ланці, щодо якості цього надання, немає. Вони відсутні. Просто про це ніхто не говорить абсолютно. Головне, щоб тільки заключили декларацію, щось там зробили, і можна навіть нікуди не ходити, нічого не робити. От тут, доречно, я думаю, зараз поговорити саме про обов'язки лікарів. Якщо ви кажете, що просто підписали декларацію, все. Обов'язки, що має робити, і права так само. Це трошечки інше. Тут... Пані Софі, ви хочете продовжити? Так. Так. Я хочу продовжити, що обов'язки є, формальні обов'язки є, імітація обов'язків є, немає завдання їх виконувати.
Ну ось я спеціально собі, до речі, позначив право, на що має право пацієнт. Ну тут прав, то можна бути здоровим на три життя вперед, якщо всі ці права дотримувалися. На медичні профілактичні заходи, на доступність у галузі охорони здоров'я, на згоду на медичне втручання та право на відмову від медичного втручання, на заміну лікаря, на вибір методів лікування, на вибір закладу. Тобто пацієнт, ну з огляду на ті права, які він має, так згідно з, і ми на початку згадували, і з Конституцією, і є ще низка теж законодавчих актів, виявляється, прав у нас як у пацієнтів багато. А ось чи ці права наші дотримуються безпосередньо? Ну, їх просто неможливо дотримати, тому що кожне право і кожний із цього перечислення, то, щоб реалізувати, потрібні ресурси. А оскільки на реалізацію цих прав, виділяється найменші в Європі ресурси, тобто всього 100 доларів на одного українця, то за 100 доларів в рік на охорону здоров'я на одного українця неможливо реалізувати жодного з цих прав. Навіть той же самий ВОЗ доводить, що краще взагалі відсутність жодної медицини, ніж неякісна медицина, ніж медицина небезпечна, ніж бідна медицина. Тобто, як це не парадоксально, але якщо в нас ще зараз зникне медицина, то це буде дуже неприємно. Але якщо взяти загальну популяцію, то від цього буде навіть легше. Чекайте, ви просто так сказали, що тут жодне не виконується. Ну, у мене зараз так само є цей перелік. Що не виконується? Маю право на медичні профілактичні заходи? Маю. На вибір, вибір закладу охорони здоров'я? Маю. Змінити лікаря, обрати лікаря? Маю. Перше, не виконується, це ви все маєте, так. Але ви маєте право на медичні профілактичні заходи. Так. Але спробуйте їх отримати. Ви їх не отримаєте в тому обсязі, як це говориться там про міжнародні протоколи, українські, неважно. Для того, щоб забезпечити отримання медичної допомоги, потрібно належне її забезпечення. Потрібно гроші на ліки, потрібно гроші на дослідження, потрібно гроші на все. Але от ще раз кажу, що це просто неможливо виконати. І тому, для того, щоб якось вижити, люди з власної кишені це дофінансовують. У нас є бюджет 100 мільярдів гривень, приблизно такий самий бюджет. Ми доплачуємо для того, щоб хоч якось вижити. Ну, тут я з вами погоджуюсь. 370 гривень на рік від держави, ну, замало, як для повного переліку послуг, які я можу отримати, так, і від лікаря, і від медичного закладу, обстеження, аналізи. Пані Софія, як щодо дотримання прав пацієнтів? Тому що там серед, ось ми деякі назвали, але там ще є право на якісну і безпечну медицину. Вони, напевно, одні з перших мали б іти, так? Як ви гадаєте, наскільки зараз права пацієнтів захищені, вони можуть їх відстояти? І перед ким, до речі? Ну, невже відстоювати перед лікарем, в якого там немає, скажімо, належного обладнання, в якого там недостатньо тих чи інших засобів для тої самої профілактики і роботу на ще інформування? Тобто людина ж може прийти до лікаря і сказати, пане лікарю або пані, подивіться, скільки я маю прав, дайте мені, а лікар скаже, а мені що? Що мені? Я теж маю на що багато права, фінансування, так, про яке ви згадали. Так? А в мене немає фінансування. Виходить колізія. Так. Ну, ці права, по-перше, їх писав не лікар, їх писала така умовна держава. І тому лікар – це найманий працівник, якого держава наймає для того, щоб ці права він міг за допомогою свого фахового підтримки донести до пацієнта. І як держава організує його роботу, так він зможе забезпечити людину. І це таке питання, воно досить широке і навіть трошки навіть філософське, тому що, ну, каже пан Сердюк, що ви не отримаєте профілактичних заходів. Профілактичні заходи, які вважає наша держава, це профосмотр. Профосмотр ви отримаєте, ви прийдете до поліклініки, вам випишуть листочок, і ви обійдете, вас постучать там молоточками, заглянуть вам в очко. Це імітація профілактичного заходу. Імітація чи ні? Давайте подискутуємо після питання глядача. Чекає людина на лінії, щось хоче запитати. Вітаємо, ви вже в ефірі, ставте питання. Добрий день. Добрий день. Ну, от у мене така, чи ремарка, чи запитання, можете
оцінити, як ви вважаєте за потрібне. Ну, по-перше, я хочу сказати, що всі вже знають, що ми живемо в дуже бідній країні, якій погано фінансується не тільки охорона здоров'я, а й освіта, і культура, і спорт, і все інше. Ми все це розуміємо. Але я хочу заступитися за лікарів. Я уклала угоду з лікарем, той, який нас обслуговував. І на сьогодні в мене немає претензій до цього лікаря. І я вважаю, що неправий цей пан Сердюк, що він говорить, що підписав декларацію і до побачення. Так само до побачення може сказати і пацієнт, якщо щось не так робить лікар. Якщо він не схоче йому пояснити, переконати, все дати інформації про вакцинацію і тому подібне. Тому сьогодні лікарі, я вважаю, дуже залежать від пацієнта. І мені здається, що в лікарі все ж таки йдуть люди, які приймаються питаннями здоров'я нації. Буду говорити такими фразами. Мені дуже хочеться в це вірити. На сьогоднішній день я не можу сказати, що мій лікар до мене байдуш і його цікавить. Почули. Дякуємо вам. Пане Віктор, до вас. Я абсолютно згоден, що з цим зауваженням, що дійсно. Лікарі, люди, ми до них звертаємося своїми якимись проблемами, які, на жаль, самі не можемо вирішити. І вони нам дійсно допомагають, як можуть. Питання просто стоїть в тому, що одна справа, коли лікар має ресурси для того, щоб допомогти, коли не має ресурсів, коли має просто добре слово, як казали ще по іншому випадку, добре слово – це дуже добре, але добре слово і пістолет – ну, трошки краще. Тому добре слово і таблетка, добре слово і можливість діагнозу, добре слово і ще це дуже, це прекрасно. І якщо вже в лікарі є перша частина, це ну, більше половини, це добре слово, це нормальна комунікація, це лікар, це не ветеринар, який має, лікар дійсно має лікувати людину, лікувати по-людськи. Якраз в цьому випадку ми і говоримо про це, і це можливо. Тепер наступний момент. Щодо, от ми розуміємо, що там і освіта не фінансується, але прокуратура фінансується, Нацгвардія фінансується і так далі. Суди є у нас галузі в нашій бідній державі, які прекрасно фінансуються. От НАБУ фінансується, видало на гора, там не знаю, чи 60, чи скільки тисяч повернуло цих корупційних коштів, а витратило на себе сотні мільйонів. Тому тут потрібно теж по-людськи підходити, якщо написано в 3 статті Конституції, що найвища соціальна цінність – здоров'я, то це потрібно демонструвати і показувати, а не робити це абсолютно перпендикулярно. Я б хотів би ось ще торкнутися теми прав пацієнтів, що стосується встановлення діагнозу, ефективного лікування, ну і, не дай Боже, коли доводиться і оперування. Тут пацієнт, наскільки він може, так би мовити, оперувати і власними знаннями, і досвідом, щоб посперечатися з лікарем щодо діагнозу, лікування. І дуже складна ситуація, коли кажуть, все, треба операція. Ми розуміємо, що операції коштовні є, надзвичайно коштовні. І люди інколи і квартири продають, і майно, а потім це і неефективна ця операція, можливо, її взагалі не потрібно було робити. Так. Прошу, будь ласка. Пацієнт має користатися своїм правом на окрему думку. Пацієнт, якщо це таке вже серйозне лікування якесь, то краще буде, якщо пацієнт послухає не тільки свого лікаря, а ще дослухається до висновків якихось сторонніх лікарів. Тому що це загальновідомий факт, що є фактор вигорання, є фактори. І лікарська думка – це такий процес трохи суб'єктивний. Тому є багато в лікарській справі процесів, коли потребується колегіальна думка обов'язково. Так воно потрібно для того, щоб лікар хорошо, а два краще. І пацієнт може цим користатися. Крім того, зараз така тенденція, що частина відповідальності за лікування перекладається на пацієнта. Це взагалі по всьому світу так. Медицина, вона звільняється від патерналізму, так як було раніше,
коли лікар – це цар і Бог, а пацієнт мовчить і слухає, такого вже немає ніде. Пацієнт має обов'язково приймати рішення. Лікар йому пропонує якісь варіанти, і пацієнт має приймати рішення. Так, далі про права пацієнтів продовжимо. Зараз ще вислухаємо дзвінок. Вітаю, в ефірі вже ставте питання. Добрий день, будь ласка. Добрий день. Так. Скажіть, будь ласка, на таке питання мене цікавить. У нас півроку назад перехворіла дитинка. Їй не було 6 ручків, і вона перехворіла корю. А зараз її 6 і рекомендують робити прививку від кору. Правильно це чи ні? Якщо вона перехворіла, то це пожиттєвий імунітет. Це однозначно. Це чим іще цікавий кір? Перше, що... Ну, не такий він вже, він неприємний, але не такий вже страшно небезпечний, якась чума чи холєра. І якщо вже все-таки ти переболів і відмучився, то це пожиттєвий імунітет. Тому тут дійсно дуже багато факторів, які потрібно зважувати. І коли ми, ну, дійсно зараз така дискусія все про кір, про кір і про кір, в дійсності то люди помирають від інфарктів, інсультів, ДТП, ну і так далі, від інших, від абсолютно іншого. І в нас ця дискусія в суспільстві не виключить через це, що це як лакмусова бумажка. Це дуже проста задача, яку можна виконати швидко і ефективно, але вона, тим не менш, становиться суспільним проблемою, яка вона демонструє недолугість нинішнього міністерства. Хотів би, щоб ви продовжили про права пацієнтів. Ви згадали, що на пацієнтові якраз таки є відповідальність за своє ж лікування. Тому що теж часто буває. Лікар складає, так, там, скажімо, алгоритм лікування, відповідні препарати назначає. Але ж пацієнт може вживати як завгодно. Я маю на увазі дотримуватися графіку, так, прийняття цих препаратів. Може ні, вести знову ж таки несумісний спосіб життя з лікуванням, а потім приходить до лікаря і каже: шановний лікар, ви знаєте, мені погані ліки прописали, і ви, напевно, не кваліфікований. Тобто ви про цю відповідальність говорили? Ні, я не про цю відповідальність говорила. Я говорила про інформовану згоду, коли ви приходите до лікаря і кажете, що у вас є якась проблема. І лікар каже, що ця проблема може бути вирішена один, другий, третій спосіб. Чи вона може бути вирішена один спосіб і ніякого іншого. Тобто ви приймаєте рішення взагалі вирішувати проблему чи ні, чи вам і так добре, і ви будете далі з нею ходити. І якщо у вас є варіанти, як її вирішувати, ви маєте прийняти як краще. Тому лікарі зараз кажуть, вони навіть не кажуть, от я б зробив ось так ось. Треба казати, кажуть, можна зробити так, так і так? А як ви вважаєте краще? Ага. Так. І тоді так, так. І вони просто пропонують якісь варіанти. І, ну, лікарі, він вам пропонує те, що він вміє. Якщо у вас, наприклад, болить поперек, то якщо ви прийдете до хірурга, він вам запропонує щось там розрізати. Якщо ви прийдете до терапевта, він вам запропонує якусь таблетку. Кожна людина, вона, намагаючись допомогти вам, вона пропонує те, що вона вміє, те, в чому вона розбирається. І тому це теж треба враховувати. Ну і так само, от дивіться, як на мене, досить абстрактне от право громадянина на отримання якісного, ефективного лікування. Як же довести, що лікування, яке призначив тобі той чи інший лікар, було неефективним? І в продовженні відшкодування за неякісне лікування і за те, що воно ще нашкодило здоров'ю. Якраз тут є колосальна проблема для України. Якщо в інших країнах це питання вирішено, ну, скажімо, дуже простим способом, є незалежна експертна агенція, яка оцінює безпеку, ефективність, ну і всі інші. Тобто є експертиза, незалежна медична експертиза. Тобто такий орган має бути незалежний від Мінздраву там, і так далі. Це мають бути кваліфіковані лікарі, які вже не працюють в медицині, але там досить багато відпрацювали, для того, щоб могли оцінити, чи це добре, чи це зле, чи там іще якось. У нас такої системи не існує взагалі. Тобто ми не можемо співвіднести, що правильно, що неправильно. Тому
оскільки ми цього не можемо зробити, ніяк пацієнт цього не може зробити, так само і лікар цього не може зробити, а тим більше цього не може зробити, наприклад, суддя, який мав би винести якесь рішення. Ну, опираючись на аргументи якісь, правда, яких немає. Опираючись на висновки незалежних фахових експертів. І це Україна єдина країна в Європі, де відсутня незалежна медична експертиза. Тому ми ніколи цього зробити не можемо. І те, що зараз, на жаль, відбувається, ну це тільки дійсно треба думати і молитися там, не знаю, хто як може, якщо повезе, якщо там іще щось, якщо лікар дійсно відноситься по-людськи, якщо є фінансування, якщо закуплені ті чи інші реактиви, які потрібні, ну і так далі. Тобто у нас, на жаль, це залежить від такої, якщо станеться все хорошо, а якщо буде погано, то ну, сам дурак. Ваші проблеми. Зрозуміло. Давайте ще глядача почуємо. Доброго дня. Ставте питання. Доброго дня. Будь ласка, говоріть. Я Надія Герасимівна. У мене до вас таке запитання. Я захворіла, в мене дуже болить спина. Да. Говоріть, говоріть. Продовжуйте, будь ласка. По телефону з нами спілкуйтесь. Виключити треба. Болить спина, температура. Я вчора дійшла в поліклініку. Бо я, у мене сімейний врач, я вибрала сімейного врача. Да. У мене сімейний врач. Я обратилася в регістратуру. Мені сказали. Да. Ви виключите телевізор. Вимкніть так телевізор. Мені сказали, що понеділок записі нема. Вівторок записі нема. Тобто свободних місць до терапевта нема. Все зайнято. Мене тільки записали, але все. Ну, ми приблизно зрозуміли, до чого ви ведете. Так. Що довелося самостійно йти в лікарню. Ось, шалені черги. Та черги, запису немає. Є відповідні дні, коли приймають сімейні лікарі. Ну, тут такі реалії. Ось ми вчора теж з сімейними лікарями говорили. Вони наголошували, що їм там трішечки подовжили прийом пацієнтів безпосередньо в лікарні. Так само вони говорили і про те, і про випадки, коли варто викликати швидку, а коли можна просто проконсультуватися телефоном. Тут ось що можна порадити людей? У нас така ситуація. У нас зараз реформа, вона йде таким чином, якби то в нас дуже багато лікарів, і диким ринком таким ми повинні вибрати з них найкращих. Але в нас не так все. В нас велика-велика нестача лікарів. У нас на сьогодні в Києві нестача медичних сестер 90 тисяч. 90 тисяч медичних сестер у нас нестача. У нас величезна нестача лікарів. І тому черги будуть рости. А якщо вводити дикий ринок в цьому питанні, то ну, якась частина лікарів просто піде ще і навантаження збільшиться. Це такі реалії. Пане Вікторе, будь ласка. Ну, я теж абсолютно згоден. Питання в тому, що те, до чого ми трошки призвичайні, те, до чого ми знаємо, що якщо ми звернемося за допомогою і трошки там дамо, там, якщо раніше, зараз може 50 гривень чи там 100 не вистачить, але тим не менш ми потрапимо до цього лікаря, ми якось отримуємо хоча б пораду, то, на жаль, менша кількість лікарів, їх буде все менше, менше. Лікарі, відповідно, без медсестер взагалі працювати теж не можуть. І тому, ну, на жаль, будуть ті самі проблеми, які є зараз, я б сказав, в африканських країнах. Це дуже просто порівняти. Ну, 30 мільйонів жителів Мозамбіку, там теж 100 доларів на одного мозамбікця. Там всього 10 лікарів, на 30 мільйонів 10 лікарів і 700 лікарів. У нас теж залишиться по одній обласній лікарні і все. Тобто за такі гроші мається на увазі. Тобто ми на самом ділі рухаємося вниз до Африки, а Мозамбік іде до нас. Тому так, перестаньте на кінець програми такі песимістичні думки висловлювати. Варто сказати, що так само лунав дзвінок, і глядачка була абсолютно задоволена своїм лікарем, медичним закладом. Ну, то такий прикрий випадок, і варто, певно, що сказати, що ви ж маєте право обрати собі іншого лікаря, обрати собі інший медичний заклад безперешкодно, не але тільки в Україні, якщо пощастить. От одній пощастило, другій ні.
Ну і що робити? Ну, у всіх країнах всім одинаково, а тут виходить, якщо тобі пощастить, то да, а якщо не пощастило, ну все, пропало. Пані Софія, підсумуйте, будь ласка, нашу розмову, вже трошечки до кінця геть залишається. Нам вже пощастило жити в Україні. І я сподіваюся, що і цій жіночці з її попереком теж пощастить потрапити до лікаря, може в середу і проблема вирішиться. Будемо, ну, здолаємо, це ж не марсіани нами керують, тому ми маємо самі вирішувати ці проблеми, кожен на своєму місці, і я сподіваюся, що все буде добре. На жаль, ось коли ми говоримо на теми, де є багато об'єктивного, на жаль, негативу, і завжди ми закінчуємо зі сподіванням, можна і теж сподіватися, що ось ті права, які ми зачитували, так, вони дійсно будуть на практиці, але не лише на просто такій сухій законодавчій площині і в теоретичній. Дякую вам за участь у програмі. Спасибі, що знаходите час. Нашим глядачам хочу нагадати, що гостями студії були Софія Богатова, керівник громадської організації «Громадська ініціатива «Право на здоров'я», а також Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Що ж, за лічені хвилини новини, а після них будемо говорити про таке. Їсти дорого, а смачно їсти ще дорожче. Як зміняться ціни на продукти харчування у 2019 році? Новий рік, нові аліменти. Скільки платитимуть батьки, котрі не займаються вихованням своїх дітей? Про все це поговоримо вже після випуску новин. Дочекайтеся!